Обмеження руху тролейбусів вулицею Карпенка обговорили на засіданні виконкому. Вечір пам'яті Дмитра Кременя відбувся в бібліотеці. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Олександр Гордієнко. Рух громадського транспорту, який був ускладнений через ремонт колектору на вулиці генерала Карпенка, поновили сьогодні вранці. Про це під час засідання виконкому розповів директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Він зазначив, що робота ще триває. Сьогодні ми тільки починаємо відновлювати, робити благоустрій. І на сьогодні він буде тільки в піску, а на наступному тижні він буде вже з підчепом. Да, тому зараз потрібно спеціалістам електротрансу виїхати на місце і подивитися, наскільки буде огорожене те розриття і дозволить чи це проходити тролейбусу. Якщо це дозволить проходити тролейбусу, все добре. Якщо не дозволить, тоді потрібно приймати рішення. Але я думаю, що рішення потрібно приймати на всякий випадок, поки люди доїдуть, поки подивляться, воно буде огороджене. Музика поезії над рікою життя. Захід під такою назвою відбувся у Миколаєві, у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці. Вечір пам'яті присвячений миколаївському поетові Дмитру Кременю. І про все історія змовчить. А вже Миколаїв воно скрито, і сніг з Чорнобиля летить, а Галя сіє чугунці. На захід зібрались колеги, родичі та друзі Дмитра Кременя. Оксана Мадараш була сусідкою поета. Каже, на вечір спеціально приїхала з Києва, де зараз живе і працює. Цей захід дуже важливий для мене і дуже хвилюючий, тому що Дмитра Дмитровича я знаю з дитинства, і ми жили поряд, і це був мені як батько. І все життя він мене підтримував. І я дуже пишаюся тим, що така можливість випала в житті спілкуватися з ним, бути поряд в різні моменти життя. Вечір – це один із низки заходів, запланованих Миколаївською спілкою письменників, аби вшанувати пам'ять Дмитра Кременя. Для того, щоб вшанувати його пам'ять, ми хочемо встановити меморіальну дошку на тому приміщенні, де він довгі роки працював. Це і рідне прибужжя, і, власне, Миколаївська організація спілки письменників. Ми хочемо також висадити сквер або перейменувати якийсь із скверів і зробити його письменницьким імені Дмитра Кременя. Порушила вже питання про те, щоб відновити золоту арфу. Що це означає? Це збірничок для молодих поетів і письменників, і прозаїків. Для того, щоб відродити те, що заклав колись свого часу Дмитро Дмитрович Кремінь. Учасники заходу згадували історії з життя поета та читали вірші. Також під час вечора пам'яті бібліотекарі презентували виставку, присвячену Дмитру Кременю, та перше видання його бібліографічного показчика. На виставці представлені твори самого Дмитра Дмитровича, твори про нього, його... Він писав пісні, тобто є і пісні, і ноти на це. Є представлені і рукописи, і картини, і його читацькі квитки. Це представила родина Дмитра Дмитровича. Є його там представлені унікальні рукописи, навіть записничок, де там якісь він задумки своїх вершів записував. Унікальна виставка. В чому її унікальність? В тому, що тут представлені видання, які є тільки в нашій бібліотеці. Я маю на увазі періодичні видання, де виходили перші твори Дмитра Дмитровича. І сьогодні ми будемо презентувати наш біобібліографічний показчик, який підготував колектив бібліотеки. Це перший сигнальний екземпляр, і ми йому хочемо передати Тарасу Дмитровичу, для того, щоб ми його ще допрацювали, можливо, бо я впевнена, що туди не все ввійшло, і вже випустили його достойно. На вечір пам'яті зібралось близько сотні людей. Коли людина полишає нас, іде, я сподіваюся, в кращий світ, то ми маємо пам'ятати і робити все для того, щоб нащадки наші могли і далі відкривати для себе його ім'я
і виховуватись на цій імі, тому що це була надзвичайно добра людина, талановита, це геній нашої сучасності. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Переможці конкурсу «Власна справа 2019» від обласної державної адміністрації Сергій Пороскун та Андрій Коваленко реалізували проєкт «Майданчик мрій». Мечтай, парень закаленний, стать олімпійським чемпіоном. Смотри, на старті не хитрі, а жди команду. Раз, два, марш! Галина Крохмаль прийшла на відкриття майданчику з чоловіком та двома дітьми. Говорить, дізнались про це від знайомих. Живемо, півгодини йти звідси. Живемо у Балабанівці. Прийшли сюди прогулятися. Працюємо тут. Садок тут недалеко від майданчика знаходиться. Сергій Параскун, учасник АТО та співорганізатор проєкту, розповідає, це продовження минулорічного проєкту. Дитячий майданчик та кімната для перегляду мультфільмів працюватимуть за адресою вулиця Новобудівна, 57/1, що в Корабельному районі. На свята тут організовуватимуть тематичні заходи, проводитимуть тренінги та майстер-класи. Ті хлопці, які пішли туди добровільно, які відслужили, і ми реально розуміємо, що ми захотіли туди піти самі, повернулися, ми залишилися суспільно відповідальними, тому що кожен з нас не закрився та всі свої ракурси, не сказав, що я вже виконав все для суспільства, а ми маємо щось робити далі для людей. Ми хочемо змінити простір навіть для наших дітей. Я хочу, щоб моя донечка жила в комфортному середовищі. Саме тому я це і роблю. Вона вийшла, не побачила тут зараз амброзії чи купу сміття. Вона вийшла, побачила дитячий майданчик, де вона може познайомитись, погратися з іншими дітьми. Підтримувала Сергія у створенні майданчика його дружина Антоніна Параскун. Жінка розповідає, як з'явилася ідея та як її втілювали. Я і чоловік переїхали в будинок. Ми жили в квартирі, переїхали в будинок. І коли ми вийшли, ми зрозуміли, нас на вулиці дуже багато дітей, дуже багато. І ми вийшли, ми зрозуміли, що тут дорога, і донечки, вона нас любить гратися, а гратися нема де. В дворі дуже скучно і дітей не буде. Ми вирішили, що ми зробимо такий майданчик, у нас є прилегла територія, де можна зробити дійсно для дітей розваги. Підтримав ідею зробити майданчик мрій побратим Сергія Параскуна Андрій Коваленко. Сельська місцевість, люди, діти дишать свіжим повітрям, гуляють собі на свіжому воздухі. Тим паче тут усе влаштовано, там відеоспостереження. Переможцям конкурсу «Власна справа 2019» на реалізацію проєкту від обласної державної адміністрації виділили 50 тисяч гривень, говорить директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської державної адміністрації Оксана Єльчієва. Це пілотний проєкт, який працює на території Миколаївської області. Неоднократно наголошували і міністр у справах ветеранів, і міністр соціальної політики про те, що така практика має бути розповсюджена на території інших областей України, тому що ми бачимо результат. І це не просто, знаєте, віддали кошти і потім невідомо, де вони зникли. Ми ось можемо з вами бачити гарні проєкти, які працюють, і проєкт, який з минулого року працює, і підтримка вже інших проєктів, які відбуваються цього року. Так само можемо бачити, що в єдності дійсно є сила. В 2019 році на реалізацію своїх проєктів по 50 тисяч гривень отримали 20 учасників АТО. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. І поки це все. Наступний випуск дивіться о 17:00. На все добре.